Вечір добрий. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про події першого робочого дня знають наші репортери. Тож сьогодні у випуску про таке. Третя хвиля мобілізації кого стосується? Її звільнили, але вона працює. Вінниччина у жалобі. Троє наших прикордонників загинули у неділю під час мінометного обстрілу пункту пропуску «Должанський» на Луганщині. В українських військових цілили впродовж 4,5 годин. За повідомленням інформаційно-аналітичного центру, за цей час з території Російської Федерації було випущено більше 250 снарядів. Це Шаргород, село Джурин, це Озаренці і Могилів-Подільський. Ну і один з Новоушиці Хмельницької області. Лише двоє з 10 військовозобов'язаних наразі є придатними за станом здоров'я до військової служби при мобілізації. Хоча ще 5 місяців тому таких було 8 з 10. Про це говорять у Вінницькому обласному військовому комісаріаті. З огляду на те, що в Україні розпочалась третя хвиля часткової мобілізації, цю ситуацію ретельно вивчатимуть. Тож, кого? В першу чергу призиватимуть для посилення боєздатності української армії та забезпечення тилу, знає наша Слава Зарубінська. Кулеметники, гранатометники, сапери – найбільш затребувані військові спеціальності. Тих, хто здобув їх свого часу і яким ще далеко до 60 років, призиватимуть до лав Нацгвардії. Мобілізувати військовозобов'язаних будуть впродовж 45 днів. Ні на 45 днів призиваються, ні на 10, ні на 15. Це часткова мобілізація, проводиться 45 днів. А звільнення буде тільки тоді, коли буде указ про демобілізацію. Призиватимуть також спеціалістів, робота яких необхідна в тилу. Це, зокрема, медичні працівники. Наразі їх обліковують. Щоправда, при призові враховуватимуть бажання самих військовозобов'язаних цієї категорії служити в Нацгвардії. Разом з тим, в обласному військкоматі констатують, кількість тих, хто придатний за станом здоров'я до призову, за останні 5 місяців скоротилась вчетверо. Якщо на 10 чоловік було 8 придатних, коли ми в березні місяці починали призивати, то зараз в деяких районах на 10 чоловік 2 придатних. З цим питанням будемо розбиратися, будемо давати інформацію про правоохоронні органи. Серед тих, хто не підпадає під третю чергу мобілізації – чоловіки, годувальники багатодітних родин. Їх можуть призвати на службу лише за їхнім бажанням. Стосовно трьох дітей – це звільнення вже призваних військовослужбовців. Там за сімейними обставинами передбачене звільнення, якщо на утриманні знаходиться троє і більше дітей. А не підлягають призову, якщо у чоловіка 5 і більше дітей до 16 років. Так, і 5, якщо 5 і більше дітей може бути призвані, ну тільки за згодою військового зобов'язано і тільки на території області, на якій він проживає. У військкоматі кажуть, проводитимуть мобілізацію в залежності від потреб армії. Призиватимуть військовозобов'язаних рівномірно по всій Україні. Планують привести в бойовий стан ще 15 військових частин та 44 тилового забезпечення. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Жертвою політичних домовленостей стала Людмила Щербаківська, адже претензій до її професійних якостей не було. Так, на прес-конференції екс-заступниця губернатора прокоментувала своє звільнення. Каже, до такого розвитку подій була готова, єдиною прикрістю називає те, що звільнили її заднім числом. Звичайно, розпочинаюся з президента. Я абсолютно розумію голову адміністрації, тому що він людина, яка працює в команді президента. І, звичайно, і президент, і віце-прем'єр, і дехто з депутатів Верховної Ради, скоріш за все, поставили йому умову. Якщо ти хочеш бути перезатверджений, то батьківщини заступника бути не повинно. Зараз Людмила Щербаківська зосередилась на партійній роботі, займається люстрацією у лавах батьківщини. Від коментарів стосовно переходу партії в опозицію до нинішньої влади ухилилась. А ми на цьому крапку не ставимо. У другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Легко навчанні, важко в працевлаштуванні. Вінницьких криміналістів перевіряють. Сьогодні дзвони задзвонили, чула вся земля. Бій злочинності. Вінницький науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр виходить на новий рівень. Сьогодні сюди завітали партнери зі США, Молдови та Вірменії. Три дні проводитимуть аудит. Досліджуватимуть відповідність міжнародним стандартам. По завершенню центр отримує акредитацію міжнародного рівня. І це не лише статус, а й можливість співпрацювати з багатьма закордонними фахівцями галузі на рівні. Ольга Сольвар продовжить тему.
Гости із-за кордону керівництво Вінницького науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру зустрічає спокійно. Кажуть, їхні лабораторії є чим гордитись. Із 2010 року тут обновили обладнання в усіх відділах, працюють за останніми вимогами часу. Працюємо по системі управління якості в цілому в центрі, тобто готуються всі напрямки, в нас більше 35 видів досліджень проводиться в нашому центрі. Але поки що готуємо три напрямки акредитувати. Це дослідження наркотичних засобів, молекулярно-генетична експертиза і комп'ютерно-технічна експертиза. Очільниця останнього Оксана Сплавська, випускниця політеху, у 2008-му пройшла відповідні курси у столиці. Але тепер по досвід їздять до неї. Вона та її команда відповідає за сферу IT. Нема такого носія інформації, який би вони, говорячи мовою айтішників, не хакнули. Наша задача в основному – це знайти інформацію, яка інтересує слідстві. Звісно, дуже часто преступники цю інформацію намагаються уничтожити. Каким-то способом зашифровать, скрыть, и мы это все стараемся найти, расшифровать и, естественно, предоставить следователю дополнительные улики. Ось уже четвертий рік при центрі функціонує і лабораторія молекулярно-генетичної ідентифікації. Теоретично вона, окрім нашої області, обслуговує Житомирську, Черновецьку та Хмельницьку. Але матеріали для досліджень сюди надсилають практично з усіх куточків України. На сьогодні наша лабораторія провела вже більше тисячі експертиз з початку, скажімо, нашої роботи. З кожним роком вал експертиз увеличується у 2-3 рази в геометричній прогресії. Работаем в основном по преступлениям, скажем, криминального направления. Это тяжелые преступления, изнасилование, убийство. Тяжелі тілесні, що повлекли за собою смерть. На належному рівні наша лабораторія досліджує і кулі, і відбитки пальців, перевіряє документи на достовірність, працює із вибухонебезпечними приладами. Тут немає більш або менш важливих дослідницьких секторів. Мета одна – сприяти розкриттю злочинів. Говорить просто так, що одні поработали лучше, другі хуже. Це в експертній службі взагалі нонсенс. Здесь всі працюють. На конкретний результат по конкретному ділу. Експерти зі США, побачивши, як працюють вінницькі криміналісти, залишились задоволені. Кажуть, у всьому світі не так багато фахівців цієї галузі. У Вінниці вони є. Тож для американців така співпраця теж дуже корисна. Сторони ось уже рік як обмінюються досвідом. Both countries have forensic scientists that are dedicated to serve people. Многих странах мира, і в Україні він може з точністю сказати, що дуже хороша лабораторія. Ми всі одинакові, ми всі використовуємо одинакові методи, одинакове обладнання, тому якихось значительних відрізків між лабораторіями в США, тут або де-либо немає. Закордонні гості пробудуть у Вінниці 3 дні. Їхня мета – аудит на предмет відповідності міжнародним стандартам. Отримавши таку акредитацію по 3 секторах, наші спеціалісти зможуть працювати на рівних із криміналістами світу. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта». Санепідеміологи б'ють на сполох через забруднення ґрунту. 60% вінницьких криниць не відповідають санітарним нормам. Про вислів «чиста криниця – джерело здоров'я» фахівці радять забути і взятися врешті-решт за розум. Тож санепідеміологи вкотре приступили до просвітницько-інформаційної роботи. У школах вже з 1 вересня почнуть писати диктанти на тему правильної утилізації побутових відходів. Працівники СЕС ходитимуть по квартирах та дворах і пояснюватимуть людям про переваги роздільного збирання сміття. Нині в 5 районах області зведено 5 полігонів з власною сортувальною лінією. Щоправда, зараз працює тільки один, той що у Стадниці, решта на підході. Фахівці кажуть, будувати смітники в кожному районі нерентабельно, тому з найближчих сіл сміття будуть вивозити організовано. Головне – привчити селян платити за вивіз. Ми повинні торгувати, наша продукція повинна бути конкурентно здатною, особливо продукція сільського господарства. У нас немає сировинних зон, тому що у нас все забруднено. Ми не можемо знайти зараз поля, де ґрунт відповідає діючим вимогам. Ми не можемо знайти пасовища, які відповідають діючим вимогам. Та сама вода – це надзвичайно складна проблема у нас з водопостачанням. А це все наш продукт життєдіяльності.
Це все результат нашої такої безлаберної, безгосподарської життєдіяльності. Вступна кампанія добігає кінця. У вінницьких вишах задоволені. Абітурієнтів більше, ніж торік. Технікумам та училищам також немає на що жалітися. На робітничі спеціальності бажаючих на диво вдосталь. От тільки при працевлаштуванні виходить цікава колізія. Ринок праці не потребує нинішньої кількості дипломників, яких випускають вузи. І вони займають робочі місця вихованців профтехучилищ. Вадим Потатуєв продовжує. Спочатку отримати вишку, а потім думати про роботу. Популярна думка серед нинішніх абітурієнтів. Тож вчитись ідуть туди, де престижніше і цікавіше. Тут будуть поступати більша частина моїх друзів із попереднього навчального закладу. Ну, в принципі, тому я хочу поступити саме в цей навчальний заклад. Але я також подавав і в університет імені Богомольця, але, можна сказати, враження в мене від нього не дуже аж серйознішим, дуже сильно хотіти туди поступити. Тут, наприклад, більш комунікабельні і дружелюбні в приймальній комісії. Ну, є з ким поспілкуватися, не встиг, щоб приїхати, я вже обзавівся новими друзями. Взагалі класний навчальний заклад, і я хочу сюди поступити. Проблеми від такого підходу виникають, коли диплом вже на руках, а на одне робоче місце претендує десяток колишніх однокурсників. Сьогодні та орієнтація, щоб здобути тільки вищу освіту заради вищої освіти, вона себе не оправдовує. Це дуже шкодить сімейному бюджету. Батьки, не розуміючи, що документ про вищу освіту сьогодні ні про що не говорить, викидають великі гроші, а в кінцевому варіанті трапляються такі випадки, що вже випускники вищих навчальних закладів до нас приходять з проханням здобути первинну професійну освіту кваліфікованого робітника. Більше 60% вакансій в обласному центрі зайнятості – робітничі професії. Найбільше потрібні швачки, кухарі, будівельники та трактористи. Таких спеців вистачає, кажуть у центрі зайнятості. Але зарплата, яка стоїть навпроти цих вакансій, не перевищує 1800 гривень. Не більше платять і менеджерам та бухгалтерам. Щоправда, це лише офіційні цифри. Менеджерам от у нас платять максимум 2000. Да? От тим же бухгалтерам платять теж 1700. Ну, можливо, це офіційна частина зарплати, от, як ви знаєте, що є ще й тіньова частина. Ну, про неї ми, на жаль, не знаємо і її в вакансіях не вказують. Сьогодні в обласному центрі зайнятості на одну вакансію 19 безробітних. Аби не поповнювати цієї черги, фахівці центру радять абітурієнтам у виборі професії керуватись не покликом душі та модою, а потребами ринку праці. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Минулі вихідні були жаркими для любителів екстриму та видовищ. На Калинівському аеродромі відбулось одразу два гоночних змагання – гран-прі Вінниці з дріфтингу та другий етап чемпіонату України з драгрейсингу. Помірятись потужністю залізних коней до Вінниці з'їхалось більше 60 гонщиків. Не тільки з України, а й з сусідніх країн – Придністров'я та Молдови. Прозові місця дістались Києву, Одесі та Харкову. Родзинкою цьогорічних змагань стала гра в американський футбол між машинами та людьми. Шоу влаштували команда Вінницької федерації драгрейсингу та дріфту та команда «Вінницькі вовки». Сьогодні о 12-й годині по всій Україні залунали дзвони. Вони сповістили православних християн про відзначення 1026-ї річниці Хрещення Русі. Традиційно свято відзначають у День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, який, власне, і здійснив обряд хрещення Київської Русі. Після чого християнство стало державною релігією. Особливо популярним відзначення цього дня стало в останні роки і вже традиційно супроводжується дзвонами. Лунають вони чверть години. Священики кажуть, це для того, аби люди, які погрузли у повсякденній метушні, почули їх і згадали про свято. Свято велике, тому що це якийсь історичний крок, такий був зроблений колись. А сьогодні його люди святкують, вони святкують свято, але прославляють через це свято самого Бога, який дав нам от такий розум, щоб віра православна поширювалася. Ось так. У мене з новинами на цю мить все. Я дякую, що довіряєте. Наші репортери вже у пошуках цікавих новин. Я нагадую про наш сайт. Там все найцікавіше і найсвіжіше. А от якою обіцяє нам бути завтра погода прямо зараз. Миру нам усім і до побачення.
29 липня у Вінниці невелика хмарність, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура в день плюс 14, плюс 16, вночі 28-30 градусів тепла.